Поєднати роботу з навчанням та вирішити проблему браку кадрів. Про це говорили освітяни та сільгоспвиробники. Перші пропонували фахівців, інші – роботу. Наскільки успішною виявилася така кооперація, наш Кирил Вирязкін розкаже. Найбільш вдалою на сьогодні є співпраця майбутніх аграріїв з аграріями сьогоднішніми. Ми самі відчуваємо, що фермерське господарство не вистачає робочих рук. Сьогодні ми готуємо ветеринарну медицину, агроінженерія, харчові технології. Ми сьогодні робітничі професії маємо – це слюсара, тракториста, кухара. З перших курсів студенти можуть спробувати працевлаштуватися за фахом до компаній-партнерів завдяки дуальній формі навчання. Дуальна освіта для студентів – це можливість набратися нових знань та досвіду на практиці, зокрема на місцевих підприємствах. Воно йде на користь закладу, тому що ми маємо хорошу базу практики, ми маємо контакт з виробництвом, ми маємо контакт з підприємцем і ми можемо готувати сучасного студента, сучасного випускника, якому буде комфортно відразу на роботі. На практиці це виглядає так. Фермери приїжджають у навчальні заклади, знайомляться зі студентами і в свою чергу розповідають їм про свої компанії. А далі вже питання вибору. Для нас це дуже добре, що молоді, активні, розумні діти досить ранньому віці вже займаються виробничими якимись процесами. Діти відзначають, що для них це там ковток свіжого повітря також. Тобто поєднують навчання, поєднують роботу, разом з тим фінансово незалежні. Я думаю, що це така англійська фраза «win-win situation», тобто всі виграють від такої форми. Дуальна форма навчання нині існує лише у кількох коледжах. Проте, кажуть чиновники від освіти, кількість таких закладів та студентів варто було б збільшити.